Німеччина відчиняє двері для заробітчан. Українці, які вже працюють у Польщі, Чехії та сусідніх країнах, скоро зможуть поїхати у ще багатшу державу. Які умови пропонує Берлін і що від того втратить Київ? Олена Зоріна розбиралася. Різнороби, будівельники, помічники фермерів, медсестри і звичайні покоївки. Найліпші з тих, хто в нас є. Це і зварювальники, і далекобійники, це і айтішники. Польща, Чехія, Словаччина, Росія, країни Прибалтики. За пересуваннями наших заробітчан можна вже вивчати географію. У пошуках роботи мільйони українців вирушають за кордони, їхатимуть дедалі більше. Слідом за українськими селами, ймовірно, пустішатимуть і великі міста. Це тому, що Німеччина відкриє свій ринок праці для кваліфікованих робітників із країн, які не є членами ЄС. І зарплати у порівнянні з українськими там значно вищі. Україна та й Польща конкурувати тут не зможуть, навіть із нового року, коли зарплатні показники дещо підвищать. Мінімальна заробітна плата в Україні з нового року буде складати 170 доларів. Мінімальна заробітна плата в Польщі сягне вже 600 доларів, а мінімальна заробітна плата в Німеччині 1800. Різниця в 10 разів тільки по мінімальним заробітним платам. Із березня 2020-го в Німеччині запрацює новий закон про міграцію кваліфікованих фахівців. На такий крок країна пішла через брак робочих рук. Потреба Німеччини складає приблизно 1,5 мільйона робочих рук, яких не вистачає на сучасних виробництвах. Експерти в Україні прогнозують чергову хвилю міграції, ще страшнішу за попередні. Прежде всього поїдуть молоді, роботоспособні люди, жителі крупних городів Києва, Дніпропетровська, Одеси, Харкова. Іменно там, де от на сьогоднішній день сконцентрована, мабуть, от основна промисловість, яка ще залишилась в Україні. Косметолог Алла з Чернівців переїхала до Берліна, не чекаючи спеціальних законів. Вона тут уже 10 років. Робочий день розписаний по хвилинах, тому на розмову з нею доводиться приїжджати рано вранці щодо відкриття салону. Привіт! Алла – економіст за фахом, але заховала диплом далеко в шухляду і вирішила спробувати себе в новій професії. На косметолога вчилася кілька років. Перші це було 3 роки, а потім уже кожен півроку я по 3 місяці далі навчалася в цій професії, щоб кваліфікацію свою підвищувати. Паралельно з нуля вивчала мову. Розумієш вже декотрі слова, але ти дуже боїшся говорити, тому що ти думаєш, люди на тобою будуть сміятися. Насправді люди тебе розуміють і стараються тобі допомогти. Я мусила приходити додому і половину зі словником собі переводити. Власниця салону, де працює Алла, теж з України. Колишня киянка Саміра. Земляків на роботу брати готова. Ринок в недостачі робочого труда, іменно в нашій професії, дуже великий. Конкуренції ніякої нету. Взяла би на роботу ребят і дівчат з України, тому що наше образування в цій області, я вважаю, намного компетентніше, ніж образування в Германії. Утім, є жорсткі критерії. Диплом образування, німецький язик обов'язково і професіональні дані. Перукарі, косметологи, програмісти, металурги, електротехніки, кухарі й медсестри у Німеччині чекають на представників різних професій. Жодних пріоритетів щодо країни походження немає. Усе вирішуватиме роботодавець. Підприємство саме буде думати, які фахівці йому підходять, з якої країни, чи достатня їхня кваліфікація. Щоб працевлаштуватися в Німеччині, іноземцям потрібно буде підтвердити професійну кваліфікацію, задовільно знати німецьку мову і отримати спеціальну візу, з якою протягом 6 місяців вони зможуть уже на місці шукати роботу. Оплачувати проживання і харчування трудові мігранти повинні будуть самі. Жодних соціальних виплат у Німеччині вони не отримуватимуть. Дуже важливо, щоб Німеччина була привабливою і відкритою для країн, що не входять до ЄС. Адже кваліфіковані кадри шукаємо не тільки ми. Конкуренція дуже велика. Це означає, що ми повинні пропонувати привабливі умови праці і привабливе соціальне середовище. А в цьому велику роль відіграють питання інтеграції. Німецький уряд уже розпочав кілька пілотних проєктів із залучення кадрів. Ставку поки що зробили не на близьку Східну Європу, а на країни Азії та Латинської Америки.
Та все-таки для України це великий виклик. Про це свідчать цифри останніх соціологічних опитувань. Половина українців, близько 55%, готова і розглядає можливість поїхати за кордон, хоча не мала такого досвіду. Німецькі урядові, неурядові інституції задаються питанням, чи готові люди вчити німецьку мову і чи готові вони виїжджати сім'ями. Це для нас, ну як для країни, вже є загроза з точки зору наявності ресурсу трудового. Те, про що кажуть німці вже зараз, їм потрібні не просто люди, які приїдуть працювати, а люди, які згодом, асимілювавшись, залишаться в Німеччині. Їм потрібно до 2060 року загалом 16 мільйонів людей. Насамперед шукатимуть німецького щастя українці, які зараз на заробітках, приміром, у Польщі. І Варшава неабияк занепокоєна таким кроком Берліна. Там, як і в Україні, можуть зіткнутися із браком робочих рук. І вже підрахували, більш як половина українських мігрантів може залишити їхню країну і просуватися вглиб Європи. І це, найімовірніше, не остаточна цифра. За 1-2 роки ситуація зміниться, бо велика проблема Німеччини, вона старіє, а велика кількість робочих рук дійсно залишає ринок робочої сили. Німеччина буде робити кроки до послабшення умов, і тоді поїдуть в тому числі наші звичайні різнороби. Єдине питання, як працюватимуть легально, напівлегально чи геть у чорну, і які при цьому гарантії отримають. З точки зору ринку праці він там білий. Ну, переважно, з точки зору закону і порядку, я думаю, що це буде і чи має бути відповідно. Все-таки сумніваюсь, що для наших трудових мігрантів будуть такі ж самі умови по поводу соціального забезпечення, як для німців. В спорі між українцем і поляком в Польщі завжди прав поляк. Для польських властей. Я уверен, що так же саме буде і в Германії. Але навіть це навряд чи змусить людей передумати надто привабливі умови праці. І тут питання, скільки заробітчан захочуть повернутися додому, в Україну. Олена Зоріна, Тетяна Логунова, Оксана Сергієнко, В'ячеслав Фролов і Павло Лисенко. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».